За останній місяць, в принципі, єдине бажання, яке було, це бажання мовчати, і це, типу, те, що нормальне бажання. Мабуть, через місяць вже починаються якісь процеси, які можна потрошки починати вже аналізувати і щось таке, типу, сформулювати більш-менш внятно для того, щоб можна було про щось говорити публічно, хоча ще ранувато. Принципово займатися зараз мистецтвом, культурою, просто типу, як ні в чому не бувало, зовсім немає ніякого сенсу. Що я можу сказати просто як людина доросла, яка пережила кілька, скажімо, важливих подій, там 91-й, там, чи 90-й, чи 87-й, там, чи ще якісь роки, там, чи 14-й. Я можу сказати, що пісець прежньої епохи. От зараз почнеться абсолютно інша культурна ситуація, абсолютно інше культурне життя, що мене, в принципі, не може не радувати. Воно звучить якось трошки дивно, от, про якусь радість, сидячи в Києві в підвалі вже місяць, значить, під якимись там типу обстрілами і щось таке. Ну, це єдине, що дає право на якісь польові дослідження. Що я робив останній місяць? Я хвилювався за свою дитину, за свою маму, за дружину, за всю Україну. І за масу родичів і друзів, які є. 8 років ми займалися з Андрієм Зелинським, ми займалися дуже мало кому зрозумілою, значить, фігньою, кацаповєдінням, вивченням російської каргокультури. Настала епоха. То ще півроку назад я неохоче, але втягувався в дискусії, в чому різниця великої руської каргокультури і, тобто, нормальної української, європейської культури. Тепер, слава Богу, після цього всього, що відбулося, це все настільки зрозумілі для всіх речі, що більше пояснювати на пальцях, розумієте, чим відрізняється Тарас Григорович Шевченко від Толстоєвського, вже не треба. Мені здається, що більшість людей вже починають смутно догадуватися о тому, що це одне – це культура і культурний процес, а інше – це каргокультурна операція прикриття бомбіжок Маріуполя, насправді. Тобто, і коли всі люди вже остаточно зрозуміють, нарешті, вже зараз це легко пояснювати, 20 років назад це було важко, 30 неможливо, зараз вже легко пояснювати, що Лермонтов і Прилєпін – це, в принципі, в общем-то, одно і те ж. А українська культура – це така, скажімо, досить органічна і дуже сильна складова просто нормального європейського культурного процесу. Тобто, коли наш Шевченко каже, борітеся, поборете, вам Бог помагає, і через 100 років воно совершенно так же актуально, як воно було тоді, і просто можна брати будь-яку форму, скажімо так. І нічого не дивує, і так далі, і так далі. Нарешті, слава Богу, вся українська культура зараз буде займатися сама собою і займе своє місце в світовій історії там, де вона має бути. Що я маю на увазі? Що ми перестанемо, як зараз от в мене внутрішній процес, це у багатьох, моєї дитини, внутрішній процес, що, в принципі, зникла будь-яка необхідність будь-якого псевдокультурного псевдоконтакту з нашими опонентами, цей внутрішній діалог, він нарешті припинився. Все, більше його ніколи не буде. Я впевнений, що нас чекають дуже серйозні, великі культурні перспективи. А щодо ролі художника в період війни? А у нас всі художники. Справа в тому, що, до речі, тут нарешті в мене було кілька років страшної проблеми. Я навіть якось намагався цю проблему теоретично вирішити або з Зелінським, або з Андрієм Зелінським, або з Миколою Маценко, або з моєю дочкою Надією, скажімо, ми обговорювали проблему, то що таке художник, що таке не художник. От тепер я сам собі довів, що це вторичний половий признак, що я просто собі нормальний український член суспільства, громадянин, сітізен, неважно що, який, в принципі, вміє малювати краще, ніж
ніж багато інших людей. Я просто стандартна культурна одиниця цього суспільства. У нас всі художники, знаєш, і не випадково у нас національними символами є там Білокур, Примаченко. Да? Бо це ж, в якому місці вони художники, в якому не художники. А чому їхні сусідки, які розмальовували там свої хатки, вже не художники? Да? Я думаю, що зараз треба дати, значить, Нобелівську премію Жадану, а Шевченківську премію, звісно, безумовно, Подерев'янському. Щоб, це не результат культурної роботи, це стартовий ноль, з якого ми почнемо далі, скажімо, вже якось визначати, хто ми є і що ми є, і коли ми нарешті підтвердимо, чому у нас на грошах зображені Леся, Сковорода, там, і там, Шевченко, і Франко, і так далі. І так далі. Почитати би неплохо б. Да? Тобто, і труди Вернадського треба вивчити якось трошки, мається на увазі. І перестати оце комплексувати і з цього приводу просто зрозуміти всю серйозність і глибину цього всього навороченого Архипенками, Нарбутами, Кричевськими і прочим. Тобто, от тепер нарешті вже все. Нарешті ми займемося ділом, і тепер нарешті, скажімо, хочеш не хочеш, треба буде займатися модернізацією. Я собі уявляю, яке прекрасне курортне місто буде Маріуполь через кілька років. Це буде дуже швидко, саме мінімум. А війна це страшно тобі? Ні, звісно, війна це страшно. Звісно, що тепер це саме. Звісно, це нормально, це страшно, але ми вчора з Надією говорили про те, що війна це страшно, жертви це дуже страшно. Ми віруючі люди, дуже віруючі. І суть в чому? Що пережити отаке страшно, краще пережити отаке страшно з такими втратами, ніж опинитися в ситуації населення Криму чи Лугандонії. Коли ти просто забезпечив агресору, своїм рабським ставленням до агресора, ти забезпечив можливість знищення такого Маріуполя і Харкова, і бомбіжки Києва. Оце дійсно страшно. Опинитись в ситуації, коли ти являєшся просто таким ватним вінтиком, понимаєш, і стартовою площадкою для знищення дійсно суперцінного культурного, скажімо, якогось слоя, оце дуже страшно. Опинитися під обстрілом крилатих ракет, сидячи в серці Києва, це дуже страшно, але це якось, є смутні догадки, куди ти попадеш, якщо в тебе попаде бомба. І є повна впевненість, куди ти попадеш, навіть якщо в тебе не попаде бомба, в Севастополі. Оце дійсно страшно. Про кацапів ми взагалі не кажемо. Вони в пеклі народилися, в пеклі живуть і благополучно туди ж спустяться, скажімо так. І тоді ми зможемо вже спокійно займатися своїми ділами. І тоді ми будемо виясняти отношення вже з німцями, з французами. Будемо обніматися з британцями, того, що і строїть совмісні програми з американцями. Чому є таке розподілення? Бо це вільні люди, безкомпромісні, скажімо так, чесні і дуже схожі на нас в сенсі свого здравого смислу. Це і буде зміни в твоєму житті після війни? У моєму житті, дасть Бог, нічого не зміниться. Тобто я маю на увазі серйозно, радикально. Мені цей погріб 20 років подобається. Ця майстерня перетворилась на бомбосховище, і слава Богу. І бомбосховище може потихеньку знову перетворитися на майстерню. Тобто ніякого, постараюся з усіх сил, щоб буквального впливу війни на мої картини не відчувалося, але останні 8 років я ж все одно малював війну. Кожна гора, кожна пальма, кожен портрет, кожна тінь – це було про війну. Тобто не було ніякої, скажімо, початку війни 24 числа. Це просто ця війна розширилась до інших територій. Всього. Ясно, що такі
художник, як я, там не може бути готовий прямо, тому що от прямо от зараз бомба, да, і от ясно, що ми з моєю дитиною тут із дружиною в обнімку там от ужасу холоділи, що ніфіга собі, ви що, з ума сошли? От, але, в принципі, це треба пережити, треба. Да. І після цього все вже стає ясно. Як казав великий класик, якому я хочу дати Шевченківську премію, що не ясно. Що, знаєте, да? Нарешті ми більше не будемо ніколи там переписуватись з кацапами в інтернеті і шукати якісь там, скажімо, людські якості в їхніх матерях. А тепер цитата із Андрія Зелінського. Кацапи – це феноменальне, це дослідження Андрія, значить, показали. У них є цінність смерті. Скажем, вот, да, вот, это ж какой был бой, это ж сколько людей положили. Да? Вони ж не знають, скільки ми спасли дітей. Ні, от скільки ми положили. От, да? Вони все виміряють смертям. І це з дитинства, це просто цим біороботам з дитинства вбивають, да, от замість там, скажімо так, безцінності людського життя, у них завжди були Матросов, Космодем'янська, Гастелло, там, типа, от пожертвував собою, щоб, ну, з хренов, понимаєш, да? І тому вони дітей народжують за той цель, в принципі. Тому вони, да, це засоби, вони всі засоби, це суспільство рабів. Ясно, що ця рабська психологія, вона дійсно диктує цю формулу, знову ж таки, Зеленського, що люба життя лучше любої смерті. Тобто людське життя гідне чогось більшого, як у нас там більшого вимагає. Да? Кацап не буде більшого вимагати. У нього забрали віскі, він буде пити тут саме бояришник. Заберуть бояришник, він буде пити одеколон Саша. Заберуть одеколон Саша, буде пити цей антифриз. Тобто йому похер, йому аби оце своє жалюгідне існування продовжити непонятно для чого. Ми провели краткий аналіз і розуміємо, що це зараз кордон, географічний кордон Європи, значить, от він і пройде там, де ми зупинимо наше ЗСУ. Тобто ніяких компромісів з російською культурою? Готовий відповідати на питання зразу, що є там ряд російських діячів, які там виступали проти Росії. Тут парадокс. Це просто він для всіх не очевидний, він дуже простий. От мій друг в Москві, да, не буду називати імені, тому що все-таки війна йде, там, у них там стрьомно все. Він просто, коли от це щось зріло, він просто, він згадав про своє українське походження прізвище, про своє взагалі походження. Він просто на питання іншого кацапського, значить, там, культурного діяча, ми ж русські, він відповів дуже просто і вирішив всю проблему. Так я ж не русський. Фу. Знаєш, російський діяч культури, який типу того, що виступає проти там, російської культури там, чи чого-нибудь такого, це значить вже не російський. Тут треба самоопределитися. Мені колись сказали, а чи можу я там нормально відноситись до такого дегенерата, як Гельман, там, скажімо, да? Там, при яких умовах я можу там, скажімо, нормально відноситись? При тих умовах, коли він зрозуміє, що бути кацапом це кошмар. Да? І ким він стане? Він стане таксистом в Чорногорії. І каже, а які у мене можуть бути претензії к таксисту Чорногорському? Ну ніяких, розумієш, да? Якщо він визнає, що він там, скажімо, кишиньовський єврей, який хоче жити в Чорногорії. Які ж претензії, бляха? Якщо воно з приставкою «руський», да? А ще й культурний, да? А це карга-культура, а не культура, це антикультура, це така, типу, орган наизнанку, да, и некрасиво, и не полезно. Ты определись, ты або нацист, понимаешь, да, там, або ти, типа, как бы, да, вот, там, скажем, це там, феномен якоїсь там Марлен Дітріх, да? Американська актриса. Да? Ти определилась? От определилась. Все, суперзірка. Да? Тобто там треба визначитись, бо якщо ти визнаєш себе кацапом, що таке? Кацап це, знову ж таки, це, щоб всі розуміли, це дуже важливо. Це тюркське слово. Живодьор. М'ясник, живодьор. Це ж не я придумав, це придумали тюркські народи ще там 300-500 років назад. Вони їх так називали. У нас тут, не розбираючись, думаєш, це про цапів, там, про якихось баранів, там, що животних обіжати. Ні, це живодьори, це просто це люди, у яких нема просто от ніяких моральних тормозів. Тобто, це ми бачимо зараз в Маріуполі. Треба комусь щось пояснити, чи не треба? Що, не можете зайняти город? Не можете. Що? Убивати дітей можете, а це можуть. Тут, да, тут вони вміють. Це саме Алеппо там і все остальне. Дуже прості культурні події. Откройте, да, это, Зак. Ось така от, типу того, що
краткий экскурс в историю, культурологию и во все происходящее. Попался. Входить Закентій. Привет. Сідай, Зак. Прям так? Так, ви роздівайся, сідай. Ні, я поки не буду роздягатися, замерз. Поки доїхав. Кадр. Видатний художник, один із моїх улюблених художників средне-младшего поколения, Закентій Горобйов, значить, типа, справжнє ім'я, там і все паліть не буду, захоче сам скаже. Суперхудожник продовжить тему. Коли почалась війна, я якраз в цей день приїхав зі Львова і вирішив, що дня через 3, думаю, треба йти в воєнкомат, тому що треба йти. Пішов в воєнкомат, мене нікуди не взяли, не в ТРО, тому що в мене досвіду немає. Ну і я вирішив, що я буду займатися таким пропагандистським фронтом. Ну і зараз я наразі роблю такі постери про війну і про агресію Росії і так далі. Ну таке підтримуюче або така контрпропаганда і так далі. Це в нього мама. Так, я ж родом з Луганська, в мене наразі луганська прописка, яка, до речі, я коли переїжджаю через міст, постійно стикаюся з проблемами такі. А звідки? Коли ви переїхали? Я кажу, в 2007-му. Ага. Ну там починається питання, тому що прописка не кошерна, як то кажуть. От. Тому якби я був в Луганську останній раз перед початком війни, якраз захопили СБУ. Тобто для мене це почалося в 2014 році, не зараз, по суті. Ну і мама постійно їздила. Мама зараз, каже, може якось переїхати там десь на Західну Україну. Там. Mama каже, я за ці 8 років стільки їздила, що я вже втомилася. Якщо... Я кажу, так, бо нас там не чутно, я там не виходжу там, в підвал. Вона каже, слухай, я тобі так скажу, як людина досвідчена, каже, коли треба виходити, ти вилетиш сам, не переживай, там проблем не буде. Коли буде небезпечно, ти одразу почуєш. Якщо чесно, ми колись от з Романом Мініним це обговорювали, ми завжди якось, я чекав все життя війну. У мене було таке відчуття таке. Єдине, що я не потрапив на неї, я маю на увазі як безпосередній учасник, тому що якось я не служив, не маю досвіду, і якось я все збирався це зробити, і от якось поки не потрапив туди. Що ти робиш в майстерні Олега Тістова? Я періодично приходжу, ми давно дружимо, спілкуємося, це цікаво. Ну і плюс я хотів побачити і Олега, і Надю. От. Так що, і в принципі, якщо я не знаю, чи це секрет чи ні, ми ще до війни вирішили розпочати проєкт суспільний. І я навіть почав його робити, але поки такого, щоб показати, немає. Він на холді стоїть, тому думаю, що маю надію, що зробимо.